Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 10 жовтня, п'ятниці. Далі про таке. Сумчани пікетували обласну прокуратуру з вимогою заборонити будівельні роботи. Не хлібом єдиним аграрії Сумщини взялися ладнати військову техніку. Творчість заради благодійності. Студенти Сумського училища культури влаштували виставку «Продаж своїх робіт». Сумчани пікетували обласну прокуратуру з вимогою заборонити будівельні роботи, що, які, на їх думку, здійснюються незаконно. Під стінами обласної прокуратури – громадські активісти та жителі вулиць, де нині триває забудова багатоповерхівок. Взагалі, ініціативна група, яка зібралась, вона бажає поставити в Сумах велику точку. Взагалі, будь-якої-небудь забудови. Тобто, бажання, щоб прежде, чим строїв, і, згідно закону, повинні бути громадські слухання. От це перша задача. На мітингу – мешканці провулку Інститутський, де на старому захороненні ведеться будівництво. Вулиці Холодногорської та Інтернаціоналістів. Там жителі сусідніх будинків виборюють право на простір, сонячне світло та дитячі майданчики. Змусило нас незаконне будівництво, яке ведеться у нас під окнами, в дуже опасній близості від нашого будинку, 18 метрів. Ми лишені сонячного світла. І наші права нарушені, наші громадські права грубо нарушені застройщиком. І ми требуємо, щоб прокуратура виконувала непосередньо свою роботу по усуненню всіх порушень закону. Будівництво ведеться з порушеннями, це всі знають, там і заплавні зони малої річки, і порушення в документах. Два тижні тому було видано подання про скасування містобудівних умов та обмежень, тобто про зупинення будівництва, але потім прокуратура його відізвала чомусь, з яких причин досі невідомо. Під час мітингу лунає новина – будівництво на провулку Інститутському нарешті заборонено. Люди прагнуть підтвердження і заходять до будівлі обласної прокуратури. Декларація дійсно скасована, вчора вона скасована, декларація на початок робіт. І тепер їм дано буде інші містобудівні умови, в яких буде зазначено вже і погодження в Мінкультури. І це вже справа забудовника, вони зупиняють зараз будівництво, повинні отримати погодження в Мінкультури для того, щоб в подальшому робити свої подальші кроки відповідно до чинного законодавства. Учасники мітингу радіють маленькій перемозі. Разом з тим наголошують, розслаблятися не збираються доти, доки не припинять останнє незаконне будівництво у Сумах. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Не хлібом єдиним аграрії Сумщини взялися ладнати військову техніку. 12 БРДМів реанімують сільгоспвиробники Лебединського, Конотопського, Кролевецького районів та компанія «Укрленд Фармер». Втім, збитків від цього сумська агропромисловість не понесе. Навпаки, наші аграрії на передових позиціях. Себе нагодувати і з іншими поділитися вміють сумські аграрії. В області вже намолочено майже 2 мільйони тонн зерна. Урожайність пізніх культур теж має бути висока. Показники область має позитивні. Ми по урожайності зернових культур область займає 8-ме місце. По урожайності кукурузи ми тримаємо стабільно 5-6 місце. Це теж чудовий показник для нашої області. Крім того, регіональні ресурси завезено близько 47 тисяч тонн продовольчого зерна. Це теж продовольча безпека, трьохмісячний незнижувальний запас. Забезпечення продовольчої безпеки області не єдине, над чим сьогодні працюють аграрії. Надійне плече з тилу вони підставляють бійцям і населенню звільнених куточків зони антитерористичної операції. В цьому процесі приймають участь і наші сільгоспвиробники, які дають борошно, які дають кошти, які дають продукти харчування, це картопля, овочі. Сьогодні 250 тонн наші сільгоспвиробники і фермери допомогли жителям цих областей, то по цьому показнику дійсно Сумщина займає друге місце. Вперше на практиці аграріїв і ремонт бронемашин. В сервісному пункті поруч з найсучаснішою сільськогосподарською технікою та, яка має бути на передовій. Ці машини приїхали із зони АТО, які були на тривалому зберіганні на військових площадках.
Вони втратили свою боєздатність. Ці машини ми відремонтуємо, зробимо їх, як це потрібно, і знову відправимо туди в зону АТО. Бойові машини кілька десятиріччі і ржавіли на складах, тож час дався в знаки. До місця призначення техніку тягнули. Ви бачите, в якому вони стані, практично плачевном, мягко говоря, и говорить о том, за какой срок они будут сделаны, пока не приходится. На данный момент ребята говорят о том, что они заводили, двигатели работают, но ходовые испытания пока не проводились. Нині тут шукають запчастини та тюнінгують бойові машини на совість, бо для себе. Не з розповідей про нужденність солдатів нашої армії знає Андрій Сезоненко. Коли стало питання про отримання техніки і коли ми побачили, в якому воно стані, то ми зрозуміли, що своїми силами ми не змусі це зробити. І до кого ж звертатися, якщо не до рідного підприємства, на якому працював, з якого був призваний. Чоловік разом з колегами не відходить від БРДМів ні на мить, що є сили, відновлюють військову техніку для зони АТО. Якщо немає колес, а тепер вони з'являться. І коли немає, коли крім стрілкового зброї, крім автоматів, нічого немає. А тут на даний час їх нема, але встановлюються два кулемети. Це серйозна зброя, якої до цього часу в нас не було. Вони потрібні для маневрування, для того, щоб виїхати. Вони проходимість хороша, у них резина така, що пройде по любій грязі Луганщини. Броня від аграріїв має стати хоча б маленькою дещицею на шляху до перемоги. Ніна Паустовська, Сергій Метенко, АТВ. Не залишити в біді. Боєць, який прийшов у відпустку із зони АТО ні з чим, повертається на війну в повній бойовій готовності. Екіпірували солдата в аграрному університеті. Окрім того, у виші борються за зміни в законодавстві, щоб після повернення додому хлопці могли вільно навчатись та мати весь соціальний пакет. Подробиці в сюжеті. Відпустка Вадима закінчується, і він знову збирається в зону АТО. Та більше насторожує хлопця не ворог, а зима, яку зустрічати поки ні з чим. Обмандування не всі вистачає. Зараз, тим більше, зараз таке час, зима підступає. Треба зимню форму, теплі речі такі. Відвідуючи одне із сіл Сумщини з хлопцем та його проблемами, випадково познайомився ректор аграрного вишу. Мати Вадима працює в університеті вахтером і жодного разу не попросила допомоги, хоч і чекає з війни одразу на двох синів. Абсолютно випадково я в нього запитав, а ти воюєш з братом, а каски є? Він на мене дивиться і мовчить. Я говорю, а чому ти мовчиш? Він каже, у нас касок немає. Я говорю, а теплий одяг є? Немає. Тому ми, як університет, зараз повністю екіпірували цю молоду людину, якраз виходячи з того, що мама у нас працює, і ми розуміємо прекрасно, що при її заробітках вахтера вона, на жаль, не може повністю екіпірувати цю молоду людину. Хлопці забезпечили зимовою формою, каскою та теплими речами. Тепер іти на війну йому спокійніше. Я думаю, що все буде в порядку. Повернися, будеш нашим студентом. Ви мені дуже сильно допомогли. Дякую. Спасибо. Ректор університету зізнається, виш допомагає воїнам від самого початку. Тому закиди, що це передвиборчий хід, спростовує. Автобус університету разом із нашим водієм, солдатом сьогодні в зоні АТО. Ми передавали великі продуктові набори. Ми купляли бронежилети, каски і передавали як військовій частині, так і Національній гвардії. Це все було досить активно до фази всяких виборів. Тому я хочу сказати, що це все, що ми робимо зараз, це поклик душі. А душа підказує, що треба не лише підтримувати бійців, а й думати про їх майбутнє, аби з поверненням додому хлопці могли навчатися на повному утриманні держави. Аграрний університет бореться за зміни в законодавстві. Прийняття документів практично круглий рік, як особливі категорії людей, які повернулися, і відповідно це видача ваучерів, щоб він не думав, буде він на державній чи на комерційній формі навчання. Є державна форма навчання, зрозуміло, що він буде навчатися. Якщо на якійсь спеціальності немає державної форми навчання, він отримає ваучер, який сьогодні вже в принципі діє. Це норма, яка діє в Україні, єдине, що він не розповсюджується на весь соціальний пакет.
Тобто оплату за навчання, проживання та харчування має брати на себе держава. Відповідну пропозицію уже направили в найвищі владні органи країни. Та щоб ідею достеменно почули, написала листа із підписами 25 тисяч мешканців Сумщини до президента. В університеті сподіваються, що з такою підтримкою їх почують. Із цього маленького кроку почнеться реальний соціальний захист солдат. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ. Сумські музиканти військовим. В рамках безстрокової акції «Здай кров, рятуй життя солдату» у стінах СумДУ пройшов благодійний концерт, участь в якому взяли відомі сумські рок-гурти. Виручені від заходу кошти підуть на лікування поранених і теплі речі для військових 95-ї окремої високомобільної бригади. Перед входом в актову залу височіє банер. На ньому зображений капітан Максим Савченко. Військове звання сумчанину присвоїли посмертно. Життя 25-річного Максима обірвалося в бою під Лисичанськом ще влітку. Вшанувати пам'ять героя та зібрати кошти для тих, хто нині стоїть на варті інтересів держави – їх мета. Поступово невеличка скринька у холі наповнюється першими пожертвами. Просите підтримати бійців АТО і ми з вами, хлопці. І все. Кожен бажаючий може пожертвувати. Можна сказати, часть себе. В кожній купюрі є допомога нашим ребятам. За кілька хвилин їм виходити на сцену. Електрогітари, барабани, баян. Цей квартет сумчанам вже встиг полюбитися. Сьогодні ж вони гратимуть не тільки для глядача. І ми раді, що сьогодні приймаємо участь в акції «Здай кров і помоги солдату». Дуже добре, що все-таки народ як-то сплачається і пытаються чим-то, хоч чим-то допомогти нашим солдатам, які захищають нас. Не тільки «Здай кров», а концерти пам'яті капітана Максима Савченка. Тобто ми віддаємо должне за душу, віддали життя за Україну. Ми виступаємо. І ми будемо раді виступити на цьому мероприятті. І слава Україні! Героям слава! Першими концерт розпочинають Simple Pimple. Драйву енергетики музикам не займати, тож градус емоцій у залі починає рости. Музикальний марафон триває більше години. Під ритми року їх серця сьогодні битимуться в унісон. Проте цих слухачів об'єднує не лише любов до музики. Я прийшла підтримати наших ребят, які в АТО, которым сейчас намного хуже, чем нам. Но считаю, любая помощь, поддержка им сейчас необходима. У нас сейчас не самые лучшие года, но я уверен, что если все мы сейчас объединимся и будем помнить тех людей, которые защищают нашу страну и дают нам право вот приходить на концерты, отдыхать, у нас все будет хорошо. Яскравых вражень, що залишив по собі концерт, глядачам вистачить ще надовго, як і заряду позитиву. Песни там, вот, знаете, раньше всегда помогали людям во время труда, во время там какой дороги, там каких-то тяжелых ситуаций. Можно сказать, что эта традиция продолжается, и сейчас вот такая музыка современная, рок-музыка, помогает нашей стране той ситуации, в которой она сейчас оказалась. Ну, это еще один способ, как бы, попробовать ситуацию эту решить. Крокувати з піснею по життю студенти СумДУ хочуть і надалі. Цей концерт – лише перша ластівка. Планується, що протягом навчального року в рамках благодійної акції «Здай кров» на сцену вишу різні патріотичні гурти Сум піднімуться ще не раз. Анна Світлична, Віталій Вірченко, АТВ. Творчість заради благодійності. Студенти Сумського училища культури влаштували виставку «Продаж своїх робіт». Кошти підуть на лікування поранених прикордонників, які зараз знаходяться в Київському госпіталі. Творчий подих «Альма-Матер» відчувається ще на подвір'ї. Панно, скульптури, композиції садово-паркового дизайну – усе це дипломні роботи, над якими студенти працюють впродовж року. Вони починають з вибору теми, потім збір матеріалу, потім розробка ескізу, і не одного ескізу, а декілька ескізів, потім вибирають основний ескіз, і над ним працюють, потім роблять картон, потім вони працюють в матеріалі. Тобто, от якщо керамічне панно, то робили дівчатка, скільки вони примісили тої глини. На першому поверсі – колективний патріотичний малюнок. Ми малюємо картину, в якій кожен може втілити свою любов до України. Чи це буде зображення калини, чи наших національних кольорів, ну, там вже в кого яка фантазія. Благодійна виставка розташувалась на другому поверсі. За невисоку ціну тут можна придбати живописні графічні полотна, кераміку, гобелени у виконанні студентів.
Більша частина робіт присвячена українській тематиці. У мене тут є кукла-мотанка, вона в українській одежді, теж символічно дуже. А ще є з глини вазочка. У мене, мабуть, відсюди, звідки-то льється, і мені хочеться просто рисувати, творити. Ну, це, по-моєму, ну, я цим живу. Хочу використати як оберіг свою дитячу студію театральну. Хочу, я з міста Кролевець і хочу подарувати своїм учням. Кошти з проданих витворів для 14 поранених бійців Сумського прикордонного загону, що лікуються у столиці. Некоторые сейчас еще находятся в Киеве в госпитале, вот те, кто более тяжелые, кто-то уже поправился, кто-то приступил к выполнению служебных обязанностей. В любом случае, конечно, любая помощь – это хорошо, потому что это не только финансовая помощь, это материальная, моральная поддержка. Это настолько тепло, настолько здорово, що просто трудно навіть передати це словами. Вже в перші години після відкриття експозиції більшість витворів знайшли своїх власників. Придбати роботи можна ще 2 тижні. Твори обіцяють виставити з фондів училища. Ярослава Тюбка, Володимир Спасьонов, АТВ. Співці «Щастя» відомий співак Олег Вінник виступив на сцені театру імені Щепкіна. Разом із ним заслужені артисти України сумський шоу-дует баяністів «Віва». Його пісні звучать по всьому пострадянському простору. Уродженець Черкас Олег Вінник став відомим співцем романтики, а його творчість – популярною далеко за межами нашої держави. Варто й говорити, глядацька зала театру імені Щепкіна ледве змогла вмістити бажаючих насолодитися живим звуком і душевністю Олега, котрого називають «Щастя», не лише за назвою відомої пісні. Наш любимий співець, композитор, ми його вважаємо, сім'я, наші родственники, знайомі. Буквально все нравится. Стихи його, голос його, пісні його і все його творчество. Да. Він дуже близько до публіки, дуже радушний. Дуже такий заводний, популярний артист. Хорошие песни, романтические в них, душевные есть. Голос, звичайно, дуже подобається, його пісні. Вони дуже щирі, веселі і чудово піднімають наш настрій. Пісні твої зі смислом. Про життя. Це теж через те, що й пройшов чоловік. Тобто, коли він чує, він це поє, він це пише. Хочу заспівати пісню в світлу пам'ять тим людям, котрі загинули в ці нікому не зрозумілі війні. Голубе сиві. Сумський шоу-дует «Віва» зустрічають не менш гаряче. Відомі композиції під майстерну гру баяністів полюбилися городянам вже давно. Тандем Олександра Алфьорова та Олега Подольського існує 10 років. За цей час виступали на престижних фестивалях «Слов'янський базар», «Південні ночі Сочі», були учасниками вікторини «Ізмайловський парк» у Москві. Победители 5 международных и разного уровня конкурсов, фестивалей. Они входят в пятерку лучших шоу-дуэтов Европы. Они стали первыми в конкурсе баянистов. И не только первыми, они стали победителями и принесли в Украину гран-при. У 2011 році удостоїлися звання заслужених артистів України. Пытаемся идти как бы в ногу со временем и искать музыку, которая интересна людям, которая людям нравится, которая делает для людей хорошее настроение, позитив. Публика всегда у нас в Сумах очень отзывчивая, очень хорошо, что ходят на концерты, хотя в сложное время для Украины, но тем не менее, знаете, хорошо, что есть какая-то небольшая отдушина. За півгодини концерту публіці вже не сила всидіти на місцях. А отже, свято позитиву вдалося. Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, Валерій Коваленко, АТВ.
На цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.tv.sumy.ua. Далі цікава та корисна інформація. Залишайтесь з нами та зустрінемось завтра у цей же час.